Питання прозорості бюджету постало кардинально після Революції Гідності, коли громада зацікавилась, куди йдуть та як приходять бюджетні гроші. Аби пояснити цей процес доступно та зрозуміло, міські ради українських міст взялись за те, аби головний фінансовий документ відобразити графічно. Тепер інформація про бюджет без складних класифікацій та кодів. Увесь бюджет міста на цей рік представлений у вигляді інфографіки. Окрім нього, є аналіз виконання дохідної та витратної частин бюджету. Проводимо аналіз виконання дохідної частини бюджету, де щотижнево оновлюється інформація і показується, які саме платежі надходять і станом на певну дату, скільки вже надійшло цих платежів, який саме був факт минулого року, який план і скільки ми вже отримали на певну дату. Аналогічно наводиться інформація і про виконання видаткової частини бюджету, проте вона оновлюється лише поквартально. Кожну галузь, яка приносить гроші чи на яку виділяють гроші, можна деталізувати і отримувати нову інформацію. Це можна подивитися або у вигляді діаграми, таблиці, можна зайти побачити безпосередньо пояснення до певних цифр, подивитися, як розбиті певні показники помісячно і за видами витрат. Тернополян також запрошують вносити пропозиції та зауваження щодо проекту «Відкритий бюджет», а також формування бюджету на наступний рік. А візуалізований бюджет міста у майбутньому хочуть показати у динаміці.